Щодня прикарпатські медики проводять тестування на наявність коронавірусу. Кажуть, попри те, що кількість хворих зменшилась, вірус нікуди не зник. Тож імунізація проти COVID-19 триває. Є єдиний мінус на сьогоднішній момент, що з поставками вакцини у нас є величезні перебої. Єдина вакцина, в якої є у нас в достатній кількості, це є коронавак. Але коронаваком ми бустерну дозу робимо людям тим, які, власне, вакцинувалися коронаваком. Інші, хто вакцинувався AstraZeneca, Модерною чи Pfizer, відповідно, також хочуть бустерну дозу цими ж самими вакцинами або Pfizer, яким можна ревакцинацію робити при будь-якому типі вакцини. Ми отримуємо несистемно вакцину, ми отримуємо її в невеликій кількості. Щоразу ми повідомляємо через нашу сторінку у Фейсбук для того, щоб всі люди, в тому числі тимчасово переміщені особи, знали. Також багато івано-франківців і внутрішньо переміщених осіб імунізуються бустерною дозою. Вона все-таки відповідно до протоколу є, і вона призвана бути для того, щоб ми мали підтримання рівня імунітету, який в нас був створений, коли ми вакцинувалися перші два рази. Але є ще інший момент. Вже близько півтора місяця в Китаї є новий спалах і є великий епідпідйом нового штаму ковіду. І наскільки ми розуміємо, прогностично він до нас прийде. Це буде влітку, це буде червень або липень, тому готуватися нам обов'язково потрібно. Експертка з дитячої імунології Івано-Франківської облдержадміністрації Галина Бонько каже, важливо дотримуватись календаря щеплень задля ефективної профілактики інфекційних хвороб серед дітей. Є велика кількість дітей, які не вакциновані. І тому в цей час, коли є дуже багато переміщених осіб, коли люди контактують у різних місцях, є велике скупчення. Дуже важливо подбати і про своїх дітей, для того, знову ж таки, щоб вони були провакциновані. Нагадаємо, цей тиждень у цілому світі присвячений імунізації. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.